студії Андрій Паньків, вітаю вас. Перевірка Держпродспоживслужбою їдальні Івано-Франківської школи номер 19 виявила кілька порушень. Зокрема, в приміщенні недостатня вентиляція та є надщерблений посуд. Керівництво школи та підприємець, що забезпечує продуктами їдальню, отримали приписи. Більше про це знає Наталія Олексієнко. 20 травня їдальні перевірили за кількома пунктами. Деякі з них, як то якість продуктів, якими харчують школярів, та калорійність трав, відповідають нормам. Серед порушень – неякісна дезінфекція посуду та столів, каже голова громадської організації «Мами Прикарпаття» Мар'яна Вершиніна. Згідно ще одного експертного висновку, з 10 змивів, відібраних в харчоблоці, не відповідають 3 змиви. Ложка, виделка, стіл м'ясо сире, де було виділено бактерії групи кишкової палички, коліформи. Це свідчить про те, що предмети, от, власне, якими діти їдять, це от виделки, ложки, столи, вони не миються, не дезінфікуються відповідно до існуючих норм. Ми були на перевірці о 10-й ранку. Це свідчить про те, що прибирання належним чином не здійснюється. На усунення недоліків школа отримала майже 3 місяці. Повторну перевірку перенесли через літні канікули. У зв'язку з канікулами перенесли на кінець серпня. Було оповіщено і підприємця листом, і директора, що буде перед навчальним роком проведено повторно. Це вже, так як це основне, це є змиви, ну і заодно це буде і перевірено там ті питання. На даний час школа фактично закрита, тому недоцільно робити перевірку, тому що там нема що зараз і перевіряти. Для кого вони будуть це мити, робити, прибирати? Головне, щоб коли це учні, щоб воно було чисто. Нагадаю, 20 травня спеціалісти управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківську провели перевірку у школі номер 19 через скарги від батьків. Тоді відібрали зразки змивів на якість дезінфекції та чистоту, а також зразки страв на мікробіологічні дослідження та калорійність. Наталія Олексієнко, Олег Головашкін, ЮА «Карпати». У 12 прикарпатців діагностували меланому. Про це сьогодні на прес-конференції розповів завідувач хірургічного відділення обласного онкологічного центру Василь Бойко. Загалом цьогоріч лікарі оглянули 756 людей. Також профілактичні огляди проводили і на захворювання щитоподібної залози. За словами Василя Бойко, у 120 прикарпатців діагностували патології та направили на додаткові обстеження. Звичайно, що по ходу ми обстежували і інші локалізації при потребі. І я думаю, що такі акції є дуже важливі. Значить, на нинішній день, якщо чітко говорити про онкологічні захворювання, які, на жаль, є на другому місці по смертності, значить, і захворюваності, і смертності, зрештою, після серцево-судинних, і становлять велику соціальну проблему для кожної країни, не тільки для України. Рання діагностика цих захворювань відіграє надзвичайно важливу роль. Дійсно, велика робота зроблена, велика робота проводиться протягом вже кількох років в нашій Івано-Франківській області, але, на превеликий жаль, летальність від раку щитоподібної залози в нашій області залишається найвищою по Україні. З чим це пов'язано? Це, перш за все, пов'язано з тим, що ми діагностуємо, або, вірніше, пацієнти до нас звертаються в пізній стадії захворювання. Нагадаю, франківців безкоштовно обстежували на меланому 9 травня. Профілактичні огляди тривали протягом 3 днів на Вітчевому майдані. Такі перевірки проводять щорічно до Дня меланоми в усіх містах України. Каріна Борисевич, Роман Кучержук, ЮА «Карпати». 20 абонентів Івано-Франківськ газу досі залишаються без газопостачання. Про це нам сьогодні телефоном повідомила речниця компанії Галина Цап. За її словами, на місці продовжують працювати газовики. Нагадаю, 21 травня внаслідок негоди без газу залишилося близько 1200 господарств у Богородчанському і Надвірнянському районах. 27 травня було відновлене газопостачання 63 споживачам села Гвізд Надвірнянського району. Наразі без газу перебувають 10 домогосподарств в селі Бабче Богородчанського району і стільки ж в селі Гвізд. Роботи по відновленню газопостачання в затоплених селах тривають. Близько 400-300 мільйонів гривень потрібно для відновлення об'єктів Івано-Франківської області, зруйнованих травневими дощами. 100 мільйонів проситимуть у держави. Про це сьогодні розповів начальник управління з питань цивільного захисту облдержадміністрації Володимир Степницький. Докладніше Ірина Андрієв. Адміністрація за дорученням голови підготувала лист звернення на Кабінет міністрів, інформувала адміністрацію президента. Ви знаєте, вийшов відповідний указ –
Кабмін зараз працює над планом заходів, будуть давати відповідні доручення, передбачати відповідні кошти, організовувати роботи спільно з обласними адміністраціями, органами місцевого самоврядування на місцях. Будемо передбачати кошти, організовувати роботи по відновленню. Зараз органи місцевої влади на місцях повинні подивитися пріоритети. Можливо, зупинити якісь програми, зупинити якісь будівництва і піти на зустріч людям. Володимир Стебницький пояснює, кошти підуть першочергово на берегоукріплення та відновлення дам. Цього місяця було три хвилі стихії. 1-2 травня у Косівському та Верховинському районах, 17-го у Ямниці та Миколичині, але найбільшої шкоди завдали дощі 20-21 травня. Тоді, за словами Володимира Стебницького, за день випала місячна норма дощу. Постраждало 10 районів області. Тільки в Калуші 1000 дворів було затоплено. У воді був і центр міста. Було зруйновано один житловий будинок. Пошкоджено 678 житлових будинків, господарських споруд близько 300, присадибних ділянок більше 6 тисяч, 5300 гектарів присадибних ділянок сільськогосподарських угідь. Постраждали також заклади освіти, культури, охорони здоров'я, комунальної власності – це 38 об'єктів, розмито берегів більше 25 кілометрів, зруйновані автомобільні мости – 2. Нагадаю, також у селі Гвіст Надвірнянського району минулого тижня місцева річка Лукавець за 20 хвилин піднялася на 3 метри і затопила близько 500 домогосподарств та 10 містків. Вода обірвала газопровід, 453 будинки залишились без газу. Ми зайшли до кімнати, я не знала, за що в першу чергу, що робити. Це просто ужас. Та хлопці прийшли, все забирають, штори, все повністю, все плаває. Ви ж зробили ремонт і треба далі робити. Ірина Андріїв, Роман Кочержук, ЮА Карпати. І 70-річчя з дня народження композитора та поета-пісняра Володимира Івасюка відзначають сьогодні в Івано-Франківську. Зокрема, вечір пам'яті пройде сьогодні о 18-й годині в обласній філармонії. Більше розповість представник громадсько-християнського руху «Клиш» Богдан Гоблер. Такий вечір, де можна буде поезія, пісня, і до нас приїде Галина Івасюк, рідна сестра Івасюка, де буде, можна з нею буде поспілкуватися, це питання. Також і на конференції на 14.00, де будемо в інституті після дипломної освіти. Це буде дуже важливі його така справа, яку ми хочемо більше її, про його творчість, його діяльність, його життєвий шлях. Весь Радянський Союз любив, співав ту пісню. І тепер дуже важливо для нашої молоді, для нашого майбутнього покоління, де маємо цю пісню не забувати. Це поки всі новини. В студії був Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться вже о 19-й годині. Залишайтеся з нами.